Усім бажаю здоров'я. Сьогодні 25 серпня і, як завжди, у нас огляд бойових дій на Бахмутському напрямку. Хочу вам сказати, що слідуючі 2 тижні огляду не буде, чому це розповім у кінці відео. А зараз розповім, що у нас тут сталося за тиждень. І так, на Орехово-Василівці у нас без змін. Лінія фронту як була за тиждень, так і залишилась. Це не означає, що бойові дії не йдуть, дуже щільно обстрілюємо, можна сказати, друг друга. І вони стріляють, і наша артилерія працює. Ми стоїмо в обороні, а ворог намагається на Орехово-Василівці повернути те, що ми віджали у них. Але нічого в них не виходить. До речі, саме на Орехово-Василівці вони там полюбляють дуже запальні снаряди, люстри такі падають. Кожен день вони вночі палять так. Ну, ніфіга в них так і не виходить. Далі ми йдемо по лінії фронту. Це у нас Берхівка та Хромове. У нас теж там за тиждень без змін. Ні ворог не прийшов, ні ми не просунулись. Бої йдуть там запеклі, хочу вам сказати. Але лінія фронту там за тиждень не змінилась. На Бахмуті, самому місті, теж у нас без змін. Ми туди, як я казав, і не заходимо, ми не збираємося туди заходити, ми просто там продовжуємо нищити ворога нашою артилерією. І у нас більше всього двіж такі, це йде на південь від Бахмута, це у нас Кліщівка, Андріївка та Курдюмівка. На Кліщівці у нас просувань за тиждень немає. То ми як просунулись, що у нас там, я казав, близько 50% в Кліщівці, це під нашим контролем, так воно і залишилось. Всі наші хлопці всі намагаються пройти далі, але ворога там дуже-дуже багато. І, ну, що тут скажеш, якщо у них там набагато більше і живої сили, і артилерії. Але вони не можуть нас відтіля відігнати, вибити, а у нас є ініціатива з нашої сторони на просування саме на цьому відрізку. На Андріївці у нас теж немає просувань. Як було, що ми там з двох сторін там потрошки зайшли вокруг Андріївці, в саму Андріївку ми не зайшли. По Кліщівці теж, як стояли, так і стоїмо. Єдине місце, де ми за тиждень просунулися, і так не слабо, це між Андріївкою та Кліщівкою. От там у нас є позитивне просування. Ми там майже дійшли до залізничної колії. Я вам хочу сказати, все, що зараз робиться, все планомірно, і так воно повинно бути. Не буде такого, що раз і за один день там ми там все захопили. Ні, все йде по плану, і я хочу вам сказати, що, як я міркую, саме вересень місяць буде для ворога дуже поганим. Бо по всьому тому, що я бачу, саме у вересні для ворога почнеться те, що він буде просто тікати. Ну, якщо він захоче жити. Якщо ні, він просто помре на нашій українській землі. Ось така ситуація у нас на Бахмутському напрямку. Ще по новинам, що недавно було, що там Пригожина замочили, там Путін сказав, раз він тут дуже багато знає, саме Пригожин розповідав останній місяць, коли на Бахмуті були запеклі бої, він розповідав, хочу вам правду, і там і про втрати, і про просування, і про те, що
Ця війна була штучною, вигаданою, для чого вона взагалі ніхто не розуміє і так далі. Тобто він це озвучив, і це є відео у мережі. То плюс ще він показав, що він має свою армію і пішов на Москву, ну, трошки не дійшов. Ну, звісно, його, це він довго ще пожив, а так все було зрозуміло, що ліквідують. Ліквідували Пригожина, вагнерівці там кричали, якщо його вбили, ми підемо на Москву, ми таке зробимо. Ну, що вам хочу сказати, що вагнерівці, що там розказують, що в Росії всі просто ссикуни. То, що там розповідають, ми там підемо, ну, завалили, вони зараз проковтнуть і їх там всіх позавалюють, всіх, хто там не вхож до Путіна і не цілує йому ноги. То я вважаю, у Росії, хто не піднімає пуч громадянський, хто вагнерівці втратили свого ватажка, вони ні черта не роблять. Просто в Росії, ну, так заведено, мав би, що там ссикуни всі. Ну, то добре. Хай вони там живуть, як а ми будемо продовжувати займатися ліквідацією російського мотлоха на нашій українській землі. Вони до нас прийшли, то які питання до нас? І хочу сказати, що 2 тижні я не буду робити огляд бойових дій на Бахмутському напрямку. Справа в тому, що з слідуючого тижня я йду в офіційну відпустку на 2 тижні. За 1,5 року це перша моя відпустка, не було відпусток, то проведу 2 тижні з родиною, до батьків з'їжджу, то і хочу проїхатися, може, на західну частину України, щось там подивитись, але ну, знімати нічого я не буду, бо ну, не наразі, я так вважаю. Але будемо вважати, що це розвідка, і коли буде мир, то я вам ці міста обов'язково покажу, бо я хочу подивитися там, де я не був. Ну, відпочинемо, але відео всі будуть виходити. У нас дуже багато відео, які не можна було викладувати, вони відстойники у нас були, то відео будуть цікаві дуже виходити. З тренувань з різних піхоти, наші тренування були і ще цікаві речі, все це я буду виставляти, а от огляд уже коли приїду, тоді вже буду розповідати, бо я вважаю, що якщо ти не знаходишся в районі бойових дій, то ти не маєш права розповідати те, де ти не знаходишся, то не будемо подобатися диванним блогерам і експертам, і будемо робити свою справу так, як вона повинна бути. І ще хочу сказати, що зараз відкрита банка хлопцям на передову. Є потреба купити для нашого дивізіону, треба було 20 акумуляторів на Mavic 3. 10 ми вже купили було на цій банці, і ще треба 10 купити. І хочу купити, є потреба у страйкбольному обладнанні, це автомати, гранати, зарядки, акумулятори, патрони до них. Це для Лави Ігоря, так як він зараз інструктор, і він саме зараз готує новобранців. І для ефективніше, щоб все було, щоб хлопці були ціліше і професійні вже заходили в район бойових дій, потрібне це обладнання, то банки я трошки підняв, там потрібно 200 тисяч, щоб ми закрили ці потреби. То по нагоді прошу долучитися і накидати туди гроші, щоб ми швидко все купили і все вже тут працювало. І як завжди, 3 донаторам, хто саму більшу суму задонати, до кінця цього збору буде ножі від торгової марки Інгул, як завжди. Продовжуємо боронити нашу країну і обов'язково ми переможемо, бо ми не переможні. Слава Україні, слава ЗСУ, а Путін – гандон.